Арт-Сіті у Лондоні. Українці підкорюються Ачі. Ця виставка – дуже вдале знайомство культур. Сподіваємося ще не раз тут побачити експозиції українського мистецтва, іще більш масштабні та дорогі. Великий антикварний салон. Що по чому? Мистецтво скла. Ексклюзивно та захоплююче. Не пропустіть! Мене ж тут не припече нічим, як ви вважаєте? Ні. Ви можемо навіть підійти сюди. Ні, дуже дякую.